Біля берегів Папуа-Нової Гвінеї знайшли субмарину, яка загадково зникла понад 100 років тому. Про відкриття повідомило Міністерство оборони Австралії. Цей підводний човен став першою втратою союзників у Першій світовій. А доля 35 членів екіпажу підводного судна досі була однією з найбільших загадок у військовій історії Австралії. Експедиція з пошуку підводного човна стартувала минулого тижня. Безпілотник встановив, що уламки субмарини містяться на глибині 300 метрів.